Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». «Креатор Буд» – компанія, якій довіряють. Доброго вечора. Це «Межа правда». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-39-00. І незмінним є партнер нашої програми – це будівельна компанія «Креатор Буд», компанія, якій довіряють. Моє перше запитання до вас, шановні глядачі. А як ви себе почуваєте на розбитій дорозі, в дорогій маршрутці, можливо, без роботи, без достойної зарплати, в тісній поліклініці і знову на передовій боротьби з владами різних рівнів? Це «Межа правди» і ми починаємо. Сьогодні у нас поважний гість в студії. Це Сергій Віталійович Надал, міський голова Тернополя. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора, вітаю вас, шановні глядачі. Чого потребує наш Тернопіль і потребують наші тернополяни, зокрема, от сьогодні? Що потрібно і від кого залежить, щоб у файному місті почуватися комфортно, затишно, надійно і безпечно? Чого очікують і вимагають мешканці від міської влади і від вас, як міського голови Тернополя? Про це ми будемо говорити упродовж прямого ефіру. Я думаю, що ви дасте вичерпні запитання і на мої, на питання колег з інших ЗМІ, які ми включили також до нашої програми. І, звичайно, головне – це мешканців нашого міста. Пане голово, в нашій програмі одразу після вашого обрання міським головою в 2010 році я запитувала вас, от процитую, партійна приналежність міського голови, чи зобов'язує це до чогось? Бо членами партії є лише 10% громадян, а й сама робота голови для громади не є політичною, а господарською. От за 2,5 роки, чи ви це відчули? Чи щось змінилось? Так, звичайно, відчув. Що таке міський голова? Міський голова – це, в першу чергу, господарник, який дбає про місто. Таким би хотіли бачити тернополяни. В цьому я повністю підтримую їх також. Але ми сьогодні маємо в нашій державі ситуацію, коли, напевно, будь-яка, навіть сама політична людина є прихильником тієї чи іншої політичної сили. Тому що так склалося суспільство, так склалася ситуація в державі, що кожен має якусь свою точку зору. І враховуючи те, що сьогодні ми є представниками однієї політичної сили в державі, при владі і керує державою інша політична сила, міський голова хоче цього чи не хоче, але змушений бути політиком. То я вас прив'ю, так все-таки мер, міський голова – це харизматична особистість, чи це складова політичного проєкту, одного з політичних проєктів? Міський голова – це господар, який займається господаркою міста, але в сьогоднішніх умовах він змушений бути політиком. Як на мене, вам, як міському голові, повезло, бо більшість є в міській раді, це ваші колеги по політичній силі, яку ви представляєте. І, здавалося б, яких заперечень і проблем для вирішення не могло би бути. В чому є проблеми? І хочу вас запитати, чи ваша команда, на вашу думку, є професійною? Хочу сказати, що проблем дійсно не існує в плані вирішення будь-яких питань, які стосуються прийняття рішень Тернопільської міської ради, тому що дійсно є більшість в міській раді. Будь-які рішення, які приймаються сьогодні в Тернопільській міській раді, фракція голосує одностайно. Приємно наголосити на тому факті, що рішення приймаються не виключно представниками однієї політичної сили, а будь-які рішення приймаються кількістю депутатських голосів, яка є набагато більшою за представництво виключно свободівців. Це говорить про те, що створена конструктивна більшість, яка підтримує ідею розвитку міста Тернополя, ті кращі позитивні проекти, рішення, які приймаються. А команда щодо професійності? На вашу думку? На мою думку, якщо би я мав суттєві недоліки, суттєві претензії до роботи моїх членів цієї команди, так, я би приймав категоричні рішення. Такі рішення були прийняті лише один раз минулого року, коли ми змінили ту ланку, яка не могла працювати професійно. І на сьогоднішній день я вважаю, що робота робиться на достатньо професійному рівні, враховуючи ту складну ситуацію, яка є сьогодні в державі і в місті в цілому, і з фінансуванням, і з політичним становищем, і з усім іншим. А скажіть, будь ласка, а одноосібно ви маєте можливість щось вирішити, прийняти рішення, як мер міста? Звичайно, маю можливість, але я чудово розумію, що будь-які рішення, які приймаються мною одноосібно, будь-які розпорядження, які підписує міський голова, в першу чергу, це не просто прийняття рішення одноосібно, це взяти на себе особисто персональну відповідальність. Тому що, на жаль, ми живемо в такий час, коли не можна, тобто можна дуже багато розказувати гарних речей, бути популістом,
Але є реалії нашого життя, коли потрібно приймати рішення, брати на себе відповідальність. Не завжди ці рішення можуть бути зразу сприйняті, не завжди це можуть бути популярні рішення, але повинен пройти певний час, і я думаю, що люди це будуть оцінювати. Особливо, якщо це буде реалізовано в конкретні проекти, які дають позитивний результат. Дякую. Сергій Надал, міський голова Тернополя, гість сьогоднішньої програми. Працюємо у прямому ефірі 43 39 00. Залишайте запитання в соцмережах, на сайті компанії. Там ви можете продовжувати брати участь в інтерактивному голосуванні. А воно звучить так. Я попрошу режисера, якщо можна його вивести, от воно є на екранах. Які проблеми міста хвилюють вас найбільше? Дороги – 44%, навіть більше, ну майже половина. Безробіття – 30%, обмежений бюджет – 5,8%, корупція – 16%, і прозорість влади – 3,5%. Ну от з прозорістю влади, Сергій Віталійович, ніби якщо 3,5%, більше-менше все нормально. На першому місці дороги, безробіття і потім корупція. Ну, я думаю, що ми в першу чергу поговоримо про дороги, але трошечки пізніше. Давайте до цього опитування, а потім будемо почергово все обговорювати, за що дозволу. Ми послухаємо думку і людей, з якими ми зустрілися сьогодні на вулицях нашого обласного центру, і запитали у них, а що болить нашому місту, а що болить їм. Увага на екран. Дороги жахливі взагалі їхати сюди. Жахливі. Неможливо взагалі їхати. Оце дійсно великий недолік. Зараз в основному тільки говорять за дороги, але мене це мало стосується, їжу таким транспортом. Дороги, так, тому що ну, дійсно дуже важко. Ремонт машини коштує дуже дорого, тому тільки не встигнеш виїхати, зразу машину ремонтувати треба. Зарплата людей. Мене дочка працює, він каже, бюджет не прийнятий, дитину виховує, немає зовсім грошей. Дороги. Дороги мені не подобаються, дуже не подобаються. І що з того? Зарплата не подобається. Дуже трудна справа з роботами взагалі. Вулиці розбиті, ями на дорогах, їздити неможливо. А все остальне можна терпіти. Найперша, найважливіша проблема – це є для молоді працевлаштування. Це є найважливіше, тому що дуже багато зараз, на превеликий жаль, наших дітей, які закінчують університети, які потратили 5 років на навчання, це потрачені кошти, це дуже багато і затраченого часу дитячого. Це діти, які, направда, є спеціалістами, які, ну, неможливо так сказати за всіх, але безумовно є більшість таких дітей, які виходять фахівцями, а працевлаштуватися не мають можливості. Та найбільше мене турбує от дороги ці, саме основне, таке, бо я як водій, то я то спочуваю тим водіям, які ці, ну так само ті сніги, ото, що тут ми не винні в тому питанні, але то природа створила тут все. Але саме більше то дороги саме. Дороги такі ужасні, такі страшні, що прямо не то, що їздити, ходити не годин. Ліпше прибирали ті вулиці від снігу, бо тому що, як подивишся, скільки людей травмовано, це просто страшно. Підняли на оплату маршруток. Ці бідні люди, вони і так ледь, я то кажу, виживають, а ще й підняли зарплату, підняли оплату на 2,5 гривні. Ну це ж неприпустимо. Ви чули, будемо обговорювати. Давайте почнемо коротко. Будемо сподіватися, що зима нарешті вже закінчилася. Що вона залишила? Якими, на вашу думку, були найбільшими проблеми? Що було? Які уроки винесли? Ну, висновки зробили. Прошу. Звичайно, зима цього року була така, до якого, напевно, не були готові не тільки Тернопіль, але всі міста України. Тому що попередні роки дещо погода нас балувала, ми таких зим не мали. Цього року аномальні снігопади, аномальні перепади температур дуже болісно вдарили і по господарці міста в цілому. Які зробили уроки? Уроки зробили такі самі, як і всі міста України. Перше, треба більш детальніше готуватися сьогодні комунальні підприємства міста до боротьби з зимою, до боротьби з негодою. Питання, яке піднімалося неодноразово, це питання фінансового забезпечення сьогодні органів місцевого самоврядування. Декілька разів ми зверталися постійно про те, що сьогодні необхідно вкладати кошти в розвиток інфраструктури міста. Тому що сьогодні, на жаль, жодне місто, жодне село в Україні не мають можливості повністю справлятися самостійно з тими проблемами, які є. І давайте зараз піднімемо просто запитання. Що було більш доцільніше? Прислухатися до звернення міських голів і дати кошти, виділити кошти з державного бюджету містам
для забезпечення технікою боротьби з зимою, чи потратити 1 мільярд гривень на популістські рішення, встановлені відеокамер на місцях голосування. Ці кошти тоді могли бути спрямовані на розвиток міста. Звичайно, зараз ми розуміємо, що нам допомоги чекати немає від кого, придеться за власні кошти шукати можливості, яким чином придбати додаткову техніку для очищення міста від таких снігів. Я вас переб'ю. От бачите, в нашому опитуванні обмежений бюджет, 5-6% лише люди вважають, що це була проблема. Є проблема, певно, до кінця не розуміють. А можливо, людям це й не потрібно? Людям це не потрібно. Люди хочуть бачити почищені дороги, відремонтовані дороги, почищені, посипані тротуари і можливість нормально ходити, пересуватися по місту. Що таке бюджет? Їх це цікавить менше всього. Це є проблема влади, міського голови. Вас обрали, ви це питання і вирішуйте. Сьогодні це питання напряму пов'язано з вашим першим запитанням – політика і господарка. На жаль, воно є одне від одного невід'ємним. І сьогодні, коли ми бачимо розподіл коштів, які йдуть протягом останніх 2 років, і зараз останнє рішення Кабінету міністрів про виділення додаткового фінансування на ремонт доріг і на ремонт, на інші ремонти, ми бачимо, що 80% коштів, а це мільярди гривень, спрямовано на 2 області – Донецьк, Дніпропетровськ, частково Київ, Крим. Про захід взагалі ніхто не говорить. Ми так плавно вже перейшли до доріг, а я хочу вас запитати, от єдине, щоб трошечки маленьку крапочку поставити, бо це найболючіше питання. Ви бачите, лінивий сьогодні не говорить про дороги, тобто і в опитуванні ви бачите, кожна людина сказала про дороги. От пані Наталя запитує, чому всю зиму жодного разу не посипалася найцентральніша пішохідна вулиця Валва, щодня ходила неї на роботу, жодного разу не посипала. Щодо розчищення, щодо посипання? Насправді центральні вулиці, особливо Валова, посипалася, нараз її розчищалася від снігу. Можливо, такі, це не було зроблено щодня, так би це хотіла шановна пані, чи вона не була очищена повністю, а були тільки очищені окремі ділянки для переходів пішоходів. Цим я згідний. Але стосовно питання доріг, це питання надзвичайно важливе. Перейшли. Я вважаю, що на ньому треба акцентувати увагу найбільше. Тому що і опитування показує, що це найбільше турбує тернополян. І я це сьогодні розумію, що це найбільша проблема і міського голови, і міста в цілому. Перша аномальна зима. Різкі перепади температур. Норма перепадів температур в нормальну зиму для того, щоб отримали наші дороги, становить 5-7 разів за сезон. Цього року, в цей сезон, така норма, ця кількість перепадів була більше 50 разів. Враховуючи те, що в Тернополі понад 70% доріг збудовані без існуючої основи, без водовідведення, а лише йде асфальтний шар, які дуже часто покладені напряму на бруківку, покладені напряму на пісок і на землю. І зараз це дуже добре видно по окремих дорогах. Коли їдеш, видно, що асфальт зійшов, і під низом стоїть бруківка або земля. Це дороги, які робилися не зараз, це дороги, які робилися 10 років тому, 15 років тому, 5 років тому. Але сьогодні це почали вилазити, бо тому що зима дала себе в знаки. Наступне. Кількість багатотонажного транспорту, яка була в Тернополі раніше, яка є сьогодні. Проїзд тільки тролейбус, який важить близько 300 тонн, чого вартий. Я вже не кажу про ті автомобілі вантажні великогабаритні, які важать поза 50-60 тонн. Кількість автомобілів, яка дороги, коли будувалася, була запланована з кількості автомобілів з розрахунку 50 машин на 1000 жителів. Сьогодні ми маємо понад 100 автомобілів на 1000 жителів. Протягом ближчих років прогнозується, що кількість сягне 500. Тобто ми реально розуміємо, що треба вкладати максимальну суму коштів в оновлення доріг. Причому ці ремонтні роботи мають бути зроблені капітальним характером і таким чином, як це робиться сьогодні в Європі. Серйозним шаром основи, з водовідведенням, з усіма комунікаціями, і вже потім шар асфальту. Потреба сьогодні, реальна потреба для того, щоб провести повноцінний капітальний ремонт усіх доріг в місті Тернополь, становить близько 600 мільйонів гривень. Ваш колега, ваш підлеглий, начальник управління житлово-комунального господарства міста пан Лесів в одному з інтерв'ю сказав, що 300 мільйонів, 2 рази менше. Звичайно, що 300 мільйонів. По великому бажанню можна впоратися зробити дороги і за 100 мільйонів гривень, так? Але питання... Добре, 300-600. Пані Юрія, дозвольте, я доведу до кінця, щоб не було гри цифр. Добре. Можна зробити і за 100 мільйонів. Ми будемо цього року купити за 30 мільйонів. За 30. Тому що реальна можливість міста виділити кошти з бюджету – це 30 мільйонів гривень. Якщо ми хочемо зробити всі дороги капітальним ремонтом, таким чином, як це робиться в Європі, це потреба 600 мільйонів. Угу. Відповідне звернення до Кабінету міністрів зробили депутати на останній сесії Тернопільської міської ради. Фактично ми маємо можливість з міського бюджету виділити всього-навсього 30 мільйонів. Ви говорите, сьогодні людей не турбує питання бюджету, тому що більшість з них, можливо, не розуміє, що це таке є. А реально ми сьогодні маємо своїх власних коштів на дороги 30 мільйонів, при потребі 600. Тобто ви розумієте, що ми б не змушені робити таким чином, щоб забезпечити максимальний ремонт на максимальну кількості доріг. Не розумію. І зробити... що будете ремонтувати? Де?
Де? Ну куди підуть оці 30? Яка почерговість? Де? Ну люди, можливо, хочуть і цікаво конкретно. От мене, наприклад, як водія цікавить, я щоразу проїжджаю вулицею, не знаю, перепрошую, коли повертаєш на вулицю Гоголя з Острозького, ну жахлива вулиця. Вулиця Пирогова. Пирогова, от наприклад, зокрема. Значить, запланований план проведення робіт, які роботи почнуться, ми розраховуємо з цього понеділка, тому що четвер-п'ятниця перейдуть дощі. Проводити роботи в такі дні неможливо. По наших розрахунках до понеділка повинні пройти дощі, бути суха погода, і є план робіт, які мають бути проведені першочергово і завершені вже до святкових днів, тобто до Пасхи. В першу чергу планується почати ремонт доріг. Це вулиця Крушельницької, тобто від моста біля 6-го магазину в сторону до центру. З іншого боку буде йти ремонт доріг. Вулиця Оболоня. Кольцева розв'язка, де знаходиться так звана рогатка, яку називають тернополяни. З іншого... І Живова, певно, так? Там, і вулиця Живова, угу. І в сторону, в напрямку до центру. Угу. Одночасно з цим почнуться роботи по ремонту розв'язки з Барашське кільце. Угу. Від неї поворот вверх 15 квітня і прямо по вулиці Степана Бандери. Після завершення робіт по вулиці Оболоні і Живо бригада переходить ремонтувати дорогу по Горбатий міст, вулиця Дівоча. Це ті роботи, які ми плануємо завершити в першу чергу. Якщо буде сприятлива погода, буде суха погода, завершити їх, в принципі, можливо, ще до свята, тобто до Пасхи. Я перепрошую, а Пирогова? В якій черзі стоїть? Ну, я озвучив той план робіт, який планується зробити до 6 травня. Угу. Після того йдуть роботи заплановані вулиця Пирогова, яка також одна із першочергових, але ну, ви розумієте, що кількість техніки, кількість коштів є обмежена, і зробити все одночасно є неможливо. При тому всьому, що більшість підрядників вимагають оплати, хоч якоїсь часткової оплати за проведення своєї роботи. На жаль, в цьому плані ми також не є самостійними, є обмеженим, тому що фінансування казначейство далі не проводить. І ми сьогодні маємо десятки мільйонів гривень заборгованості. Тобто кошти, які ми фактично маємо на своїх рахунках, платіжні доручення лежать в казначействі, але казначейство ці платежі не проводить. Відповідно, є певні затримки з проведенням робіт, тому що підрядники не хочуть робити роботи, знаючи, що немає оплати. А я вас хочу запитати, поставити запитання, яке турбує тернополян, бо і я також, наприклад, не розумію. Ви говорите про капітальні речі, про капітальні ремонти і ті об'єкти. А от, наприклад, ті ж Пирогова, а чому не можна вечірній, нічний час перекрити цю вулицю і принаймні ну, підсипати ті ями, засипати величезні ями? Юрій Миколаївна, напевно, ми там не часто їздити, тому що ями там засипалися, але в такі умови, коли йдуть снігопади і дощі, вода має властивість вимивати цей підсипаний щебінь, який підсипається. Тому ці роботи тимчасовими, якщо вони навіть не проводяться, то буквально за день-два їх настільки вимиває, що практично вже і не видно. По-перше. По-друге, питання проведення робіт в нічний час є набагато дорожчим, ніж питання проведення ремонтних робіт в денний час. Тому ми зробимо цю вулицю обов'язково з настанням сухої погоди, за світлого дня. І ці кошти, які мали потратити на нічне освітлення, ми краще використаємо на ремонт інших доріг. Добре, дякуємо. Ну, не знаю, якщо ми задовольнили наших глядачів щодо доріг... Я думаю, що ми їх задовольнимо після того, коли зробимо, і вони зможуть їхати по нормальній дорозі. Добре. Наступне питання, ви бачили, щодо опитування... Кожна третя людина говорить про безробіття, про низьку заробітну плату, взагалі безробіття або проблему працевлаштування, можна так сказати, вона є болюча. І ми з вами говорили неодноразово, і в цій студії також, про підтримку і того ж малого і середнього бізнесу, ну, зокрема, як вирішення на місцевому рівні працевлаштування, яким чином це можна зробити, про якісь інвестиційні проекти. Давайте про це поговоримо, але після дзвінка привітаємо першого глядача. Дякую. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже приємно бачити Сергія Віталійовича. Ми його всі дуже шануємо, поважаємо. Він дуже багато зробив для міста Тернополя, коли став мером нашого міста. Але дуже велика просьба, будь ласка. Ви даєте великі витрати грошей, які треба ремонтувати дороги. Але щоб обов'язково був контроль над тими людьми, які будуть виконувати цю роботу. Тому що вони неправильно роблять ці ремонти, витрачаючи тільки час, але не маючи ніякої якості.
будь ласка, хай буде комісія, хай будуть якісь контрольори, які будуть над ними стояти. І тільки не в дощову погоду. Бо тільки починається дощ, зразу встають і роблять ремонт. Це Черні Євгенія Василівна, яка вас дуже шанує і поважає. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо за добрі слова. Ну, все вірно ви кажете, які можна робити ремонт доріг зараз в таку погоду, поки є сніг, поки є вода. Їх можна робити лише в суху погоду. А для того, щоб не було... Даємо чітко йти на питання глядача, потім переходимо до вашого. Ні, звичайно, так. Та і про контроль. Глядачка запитує. Дуже гарна, дуже, дуже класна ідея, яку я повністю підтримую. Знаєте, недавно в мене була зустріч з активістами громадської організації. Є така організація «Дорожній контроль», які вміють дуже гарно критикувати, вишукувати проблеми. Так ось. Ну, але вони й допомагають, коли вишукується. От я би хотів знати, хотів би бачити цю реальну допомогу. Угу. Їм було запропоновано. Я сьогодні пропоную всім глядачам, представникам громадських організацій, людям, які знають, як правильно ремонтувати дороги, долучитися спільно до контролю за ремонтом доріг. Ми вивішимо на сайті міської ради. Ми зробимо оголошення про початок ремонтних робіт в розрізі кожної вулиці з датою початку ремонтних робіт. І я буду вам всім щиро вдячний, якщо ви спільно з представниками депутатів, які є по даному округу, з депутатським корпусом, громадські організації, всі, хто є небайдужі, долучитесь до перевірки ходу проведення ремонту доріг. І це буде самим кращим, самим справжнім народним контролем. В свою чергу я можу гарантувати, що жоден акт виконаних робіт не буде підписаний там, де буде звернення або скарга громадських організацій або контролюючих органів, які встановлять певні недоліки в проведенні ремонтних робіт. Поки ми не заставимо підрядників переробити, зробити це відповідно до діючих сьогодні норм, жодна акт виконаних робіт не буде підписаний, жодна копійка не буде виплачена. І тоді це буде дійсно справжнє розуміння і підтримка всієї громади, то, що ми разом працюємо на своє місто і хочемо, щоб воно було кращим, і ці дороги були зроблені дійсно якісно. Передавайте до вашого запитання. Друге питання важливе – безробіття. Його називають люди і працевлаштування. Чи можна вирішити це питання? Наскільки вирішити? І що для цього потрібно на місцевому рівні? Питання, яке є проблемою по всій державі. Так? Тому що з кожним роком у нас, на жаль, це питання не зменшується, а воно постійно з кожним роком ми говоримо про те, що є немає реально, хоча ми чуємо слова про покращення вже сьогодні, так, але немає реального зростання добробуту наших людей. Від чого це залежить? Від створення нових робочих місць. Всім розуміємо, що сьогодні ми живемо при ринку економіці. Тобто у нас немає регульованої державної економіки. Держава не вкладає жодної копійки в будівництво нових заводів, фабрик чи створення нових робочих місць. Сьогодні це виключно питання економіки і ринку або питання місцевих органів самоврядування. Що сьогодні реально можуть робити місцеві органи самоврядування? Перше, надавати максимальне сприяння для розвитку малого, дрібного і середнього бізнесу, який знаходиться на території, в даному випадку, міста Тернополя. Що значить сприяння? Надавати максимальне? Що значить сприяння? Словами? Це максимально короткий термін надання будь-яких дозвільних документів. Це максимально короткий термін вирішення будь-яких питань, які зв'язані з веденням господарської діяльності. Ті самі земельні питання, закріплення землі, надання дозволів, містобудівні умови. Про те, що позитивом для міста є те, що у нас з року в рік, за останні два роки, зростає кількість зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності. Наступне питання. Що сьогодні повинні робити органи міської влади? Що вони роблять? В нас же стають постійними ярмарки вакансій. Що це таке? Міська влада спільно з громадськими організаціями організовує своєрідні, скажімо так, виставки, де себе презентують підприємства міста Тернополя і Тернопільської області, на куди ми запрошуємо представників молоді, студентів, і вони мають можливість там почути, які сьогодні професії є потрібні, кого потребують, і ми маємо реальні факти, і коли після таких ярмарок вакансій люди є працевлаштованими. Сьогодні міська рада свідомо проводить стажування в себе в міській раді, для того, щоб підібрати молодих фахівців, здібних, які можуть працювати на комунальних підприємствах міста або безпосередньо в міській раді. І саме головне, що сьогодні може робити міська рада, це максимально створити сприятливі умови для залучення сюди інвесторів. Як це зробити? При тому всьому, що податкову систему, митну систему контролюють не місцеві органи самоврядування, а державна влада. І коли сьогодні, розмовляючи над іноземними інвесторами, вони говорять, окей, ми згідні з вами працювати, ви нас влаштовуєте, у вас нормальне місто, у вас нормальні умови, а ви не можете гарантувати безпроблемне розмитнення? Ні. А можете нам гарантувати, що не буде податкових наїздів і терору? Ні. Ну, вибачте, але ми з вашою державою боїмось працювати. Оце є саме головна проблема. Тому, враховуючи ці всі речі, я вважаю, що сьогодні і ми це робимо, вивчивши досвід наших міст-партнерів, то саме Батумі, Грузії, ті самі міста в Польщі, як роблять вони?
Вони сьогодні самі готують інвестиційні проекти, які потрібні місту. Роблять аж до того, що роблять, вибирають місце знаходження. Роблять архітектурну і земельну прив'язку, малюють самі передпроектну пропозицію, роблять попередній розрахунок окупності цього проекту і ці пропозиції вставляють іноземному інвестору. В чому сьогодні різниця між нами і навіть, наприклад, тої самої Грузії чи Польщею? В тому, що їхнє законодавство максимально адаптоване для того, щоб залучити інвестора і змінімізувати будь-які проблеми, які зв'язані з адміністративним вирішенням, з чиновницькими питаннями і так далі. У нас цього, на жаль, немає. У нас є обмеження на обмеження. Сьогодні ми пропонуємо один із варіантів вирішення цього питання, який десь, можливо, буде мати позитивний шлях вирішення. Це міська рада вибирає самостійно, скажімо так, об'єкти, які знаходяться на території міста чи земельні ділянки. Пропоную, що там можна створити, і дає можливість, і верніше, цим самим показує інвестору, що цей бізнес чи цей вид діяльності буде підтримуватися міською владою, відповідно, не то, що не буде супроводу, а буде максимальне сприяння в його реалізації. Тільки таким чином ми можемо залучити додаткового інвестора. Для цього ми пропонуємо інвестиційні пропозиції. Для прикладу, дуже багато було розмов про будівництво так званої Львівської брами, так? Яка передбачає будівництво створення нового об'єкту. Сьогодні я би дуже хотів для того, щоб відновилося виробництво на тих виробничих майданчиках, які є в місті. Це територія того самого комбайнового заводу, який сьогодні не працює. Ну, але це нереально зробити. Чи реально? Ні. Послухайте, це реально зробити кому? Це реально зробити тому, хто придає і вкладе в це кошти. А хтось прийшов от за вашу каденцію? От хоча б один інвестор, і куди? Скажіть, будь ласка. Звичайно, що прийшов. Про ці речі можна говорити наступним чином. Про ці речі говорять виключно цифри. Щороку ми приймаємо програму соціально-економічного розвитку. Наприклад, в програмі соціально-економічного розвитку на 2012 рік було передбачено створення, я зараз не пам'ятаю точну цифру, але це понад 6 тисяч нових робочих місць. Ми маємо інформацію з статистичної здібності наших підприємств і підприємців, ми маємо інформацію про виконання цієї програми. Тобто ми створили понад 6 тисяч нових робочих місць. І залученням інвесторів? Секундочку, окреме питання. Є окремий облік вкладених в місто інвестицій, в тому числі іноземних інвестицій, в тому числі внутрішніх інвестицій, в тому числі інвестицій в будівництво, основний капітал. І ми маємо цифри приросту, росту інвестицій. Про що це говорить? Це говорить про те, що інвестиції в місто вкладаються. Але вони вкладаються сьогодні недостатньо, тому що чому сьогодні ще є потяг інвесторів? Низький рівень заробітної плати. Що сьогодні потрібно зробити в першу чергу в Тернополі? Це максимально підняти рівень заробітної плати. Рік тому, коли ми говорили про те, що жодне рішення виконавчого комітету не буде прийнято, поки не буде мінімальна заробітна плата 2100 гривень. Через рік ми сказали 2400 гривень. Була маса нападок про те, що там міська рада нищить бізнес, не дає розвиватися бізнес. Що ми досягли? Ми за рік часу отримали зарплату 200 офіційно, наступний рік 2400 отримали офіційну зарплату. Зараз ми ставимо нову планку, цю заробітну плату потрібно піднімати. Тому що ні для кого не є секретом, що сьогодні більшість заробітної плати, на жаль, виплачується нелегально, виплачується в конвертах. І я думаю, що ту саму заробітну плату і отримують, але всі показують нелегально. Для того потрібно, перше, ставити, легалізувати цю заробітну плату. Друге, це дати можливість створити в Тернополі такі можливості, щоб люди хотіли вкласти кошти. Що таке інвестиційна пропозиція? Це не є пропозиція мільйони чи мільярди. Звичайно, ми б цього дуже хотіли, якби зразу мільйони гривень чи мільйони доларів влилися в Тернопіль. Але інвестиційна пропозиція – це пропозиція навіть на мінімальну суму, там, скажімо, на десятки чи сотні тисяч гривень, для того, щоб людина будь-яка, яка навіть приїхала з-за кордону, провела за собою декілька десятків тисяч доларів зароблених, мала можливість їх щось вкласти, не боялася вкласти ці кошти, займатися тут дрібним бізнесом і знати, що спокійно працювати, спокійно заробляти. Тому що вклавши ці кошти, вона наймає на роботу хоча б 1-2-3 людини. І таким чином ми зможемо реалізувати цю проблему з безробіттям. Але вона також їх вкладає, бо і в навчання, і в будівництво, і є податки, які також повертаються, йдуть, також є вкладення інвестицій з боку людей. Ви сказали про Львівську браму, об'єкт, який мав би чи має будуватися на так званому п'ятачку біля танку. Я б хотіла, щоб ви коротко сказали, що це. Але давайте, чекає глядач давно. Давайте його послухаємо. Доброго вечора. Алло. Говоріть, будь ласка. О, добрий вечір. Добрий вечір. Шановний Сергій Володимирович, я хотіла вас запитати таке питання. Ви обіцяли нам розібратися з документацією відносно будівництва на території дитячого садочка. Ви знаєте, що сьогодні були у нас збори, були представники з Креаторбуду, були з партії, були з комуністичної партії, партії регіонів, тільки чомусь Свобода не прийшла. Ви обіцяли нам розібратися з документацією, чи законне це будівництво, чи ні.
дерева зрізані, грейдери прийшли, і сьогодні кран приніс, приїхав і приніс. Який садочок, який я перебиваю, який садочок, я знаю, де садочок знаходиться? Я знаю, який садочок. Я знаєте, садочок? Про який звичайно, садочок? Звичайно. Алло. Який садочок, я запитую, де знаходиться? Це є садочок у управління Міністерства внутрішніх справ на вулиці Липовій, 39, де вже сьогодні грейдери дякуємо прийшли і приїхали крани і привезли сваї. Начинають рити, незважаючи на те, що люди з двох будинків зібралися на збори і категорично проти цього будівництва. Дякуємо за вашу думку. Дякуємо за думку. На жаль, часу небагато. Просто. Ну, по-перше, я не можу коментувати за присутність там представників перших певних політичних сил, тому що це, так розумію, були не партійні збори, а мешканці звертали з якоюсь без проблемою. Політичних сил. Ні, я перепрошую, це? Мені задали питання, ну, я до відповіді на запитання. Добре. Тому що це були не партійні збори, це було питання, яке зв'язане суто з господарською діяльністю. Я про це і хочу сказати. Так ось, стосовно цього запитання, Юрій Миколаївна, територія, про яку сьогодні говорять, це є відомча територія Міністерства внутрішніх справ України. Об'єкт, який знаходиться на цій території, також є власністю Міністерства внутрішніх справ України. І саме міністерство визначило, що воно має використати цю територію для будівництва відомчого житла. В чому є парадокс сьогоднішньої ситуації? Навіть не в цьому об'єкті, а взагалі в цілому. Другий рік поспіль органи місцевого самоврядування практично не можуть впливати на будівництво чи не будівництво будь-яких об'єктів на території міста. Тому що сьогодні так зроблено законодавство і так надані повноваження, що міська рада не має жодного заходу впливу на ці об'єкти, які будуються чи не будуються. Створений спеціальний орган, який називається Державна архітектурно-будівельна інспекція, і які підпорядковані, мають вертикальне підпорядкування, підпорядковані Києвові, Кабінету міністрів. Але не міській раді. Виключно, але не міській раді. І виключно вони можуть дозволяти чи не дозволяти будівельні роботи. Виключно вони можуть контролювати якість цих будівельних робіт, відповідність їх норм, вимогам і стандартам. Більше того, навіть ті технічні вимоги, які пише сьогодні підприємство міської ради чи установа міської ради до початку будівництва, що потрібно зробити, ми їх не можемо контролювати, тому що ми не маємо права брати участь і не беремо участь у введенні даного об'єкта в експлуатацію. Це проводить та ж сама Державна архітектурно-будівельна інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю. Але я переб'ю вас, але так, виходить, що хто що захоче в місті, так і буде будувати. Виходить парадоксальна ситуація, про яку не тільки я, про яку говорить асоціація міст, про яку говорять міські голови всіх міст, звертаються вже другий рік поспіль до керівництва нашої держави. Що ви створили парадокс, сьогодні немає єдиної структури, яка несе відповідальність за незаконне будівництво. А ви скажіть, ви за останні два роки чули хоча б одне факт знесення, що за рішенням державного органу було знесено незаконне будівництво? Ну, тільки будівництва навіть якогось прибудованого там не було незаконного. Не було. Так, виходить, у нас все законно. При тому, що є маса будівництв, які здійснюють на самовільно захоплених земельних ділянках. Маса будівництв, які робляться без відповідних архітектурних норм і дозволів. От в цьому парадокс ситуації. Міська рада в даному випадку в жодному випадку не усувається від вирішення даної проблеми, але просто є повноваження і компетенції, є речі, які ми можемо вирішувати, є речі, які ми не можемо вирішувати. У даному випадку мова про будівництво цього об'єкта йшла ще з осені минулого року. Ми знали цю проблему. Я особисто був на зустрічі з мешканцями сусідніх будинків, які переживали виключно за одне, щоб це будівництво не зачепило їхні прибудинкові території. Щоб не були пошкоджені зелені насадження на території біля будинків, не зачепило дитячих майданчиків. Це міська рада виконала. Ми зробили таким чином, що заїзд до будівельного майданчика відбувається з іншого боку. Прибудинкова територія і зелені насадження, і дитячий майданчик, який є коло будинку, взагалі цього не відчують і вони не постраждають в жодному випадку. Те, що міністерство прийняло рішення відносно своєї власної земельної ділянки про проведення там певного об'єкта будівництва, це рішення міністерства. Питання законності будівництва, дотримання будівельних норм, будь ласка, є Держбудконтроль, нехай здійснять відповідну перевірку, дадуть компетентну відповідь, наскільки це відповідає вимогам будівельних норм і законодавства. Я вам вдячна. Давайте пару слів, якщо можна, про Львівську браму, бо люди цікавляться. Що це таке, чи буде взагалі? Взагалі, питання Львівської брами – це якби є один із запропонованих варіантів. Угу. Чому говориться Львівська брама? А не Тернопільська брама. Якщо взяти історію міста Тернополя, чим був славний Тернопіль? Тим, що на кожному в'їзді були певні об'єкти, які щось характеризували, символізували. Так, наприклад, сторони в'їзду, сторони Львова стояла Львівська брама.
В напрямку дороги на Підволочись була Подільська вежа. Це буде вежа? Це буде брама? Чи буде ресторан? Чи що? У нас просто Юрим часу Клайн. Так мало Юрим питань Клайн. Багато. Ну, або не мене не запитують, а буде слухати мої до кінця. Добре, дослухаю. Там була Львівська брама, там була Подільська вежа, там була ще інша якась вежа. У нас була пропозиція сьогодні, використовуючи нові сучасні методи, технології, нові будівельні матеріали, будувати сучасні об'єкти, але відроджувати добру стару славу міста Тернополя. Не той символ, який там стояв освободітелем, танк, який був, а збудувати там об'єкт, який може символізувати давню нашу історію. Це має бути об'єкт, який має бути окрасою міста. Тому що перше, що ми бачимо, коли в'їжджаємо з сторони Львова в Тернопіль, це буде стояти цей об'єкт. Що це сьогодні є? Сьогодні це є майданчик, який називається ліс бікбордів, який ніким абсолютно не використовується, в кращому використовується як транзитне місце для пішохідного переходу. Тому, як варіант запропоновано, давайте ми там зробимо якийсь об'єкт, який, наприклад, буде в формі львівської брами. Але одночасно вимо, що цей об'єкт має при будівництві має бути повністю відзбудовані за рахунок коштів інвестора, інженерні споруди і комунікації, на цьому має зекономити місто. Багато років поспіль говориться про будівництво пам'ятника Івану Мазепі. Чудове місце, якраз перетині вулиці Мазепи. Нехай там інвестор, який буде будувати, збудує за свої кошти пам'ятник Мазепі, коло нього сквер, де можуть відпочивати батьки і діти. І з боку, звичайно, це об'єкт, який має створити хоча б 200 нових робочих місць. Це то, про що ми сьогодні говоримо. Немає роботи, немає зарплати. Для того, щоб місто жило і розвивалося, потрібно створити нові об'єкти. І ці об'єкти мають давати роботу тернополянам і заробіток місту. Рухаємося далі. Колеги-журналісти з радіо, газет і інтернет-видань, давайте їм надамо слово. Ми також їх запитали, а з чим вони звертаються до вас, а до них звертаються тернополяни в ці засоби інформації. Давайте послухаємо і ви дасте відповідь. Останнім часом в Україні почастішали випадки смертельного травматизму людей на зупинках громадського транспорту. Попрошу дати відповідь, наскільки є безпечними для тернополян наші місцеві зупинки. Останнім часом в Тернополі часто відбуваються проваля на дорогах, так, на пішохідних переходах. От мене цікавить таке питаннячко. Це відбувається через те, що у нас старі комунікації, чи можливо все-таки під Тернополем є якісь провалля? Чи міська рада консультується в цьому плані з якимись істориками, чи веде якісь дослідження, чи планується якихось перелік заходів для попередження утворення цих проваль, ну, в інших місцях Тернополя? Тернопіль завжди славиться, це не секрет, своїми парками, своїм озером. Сьогодні в зелених зонах ведеться активно будівництво, зокрема і в парку Шевченка, набережна обростає котеджами. І я хочу запитати, чи контрольований цей процес? Якщо так, то наскільки це виправдано насамперед для міської казни? Це перше. І друге. До редакції газети «Свобода» схвильовано телефонують і заходять мешканці Петрикова, села приміського, з хвилюванням про те, що вони хочуть забрати стадіон площею 6 гектарів і нібито під міський ринок. Чи правда це? Якщо правда, то що від цього будуть мати жителі? Адже сьогодні зрозуміло, що кожен клаптик землі коштує дуже дорого. І останнє малесеньке запитання. Наскільки комфортно Сергію Віталійовичу жити у файному місці і ходити його вулицями сьогодні, якщо, наприклад, оцінювати за тестувальною системою? Це «Межа правди» із програми Сергій Надал, міський голова Тернополя. Йому слово. Прошу. Перше питання. Наскільки безпечні зупинки, які є в місті Тернополі? Буду говорити одразу про ті зупинки, які є новозбудовані, тому що, якщо пам'ятаєте, є певне, скажімо так, програмне завдання. Щороку ми будемо встановлювати нові криті зупинки, які мають, перше, забезпечити комфортне перебування тернополян і безпеку їхнього перебування. Тому ті криті зупинки, які будуються нові, вони зроблені на вимогу рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Перед тим управління архітектури містобудування розробило єдину форму, яку затвердили виконавчим комітетом. І сьогодні частина цих зупинок будується за кошти міського бюджету. В 2011 році таких 15 зупинок було перших збудовано і встановлено. В минулому році також 15 зупинок було додано і встановлено. На цей рік, знову ж таки, заплановано мінімум 15 зупинок збудувати і встановити за кошти міського бюджету. Крім того, у нас є запропонована пропозиція, яка також затверджена рішенням виконавчого комітету. Це архітектурний ескіз, як має виглядати зупинка з невеликим торговим об'єктом,
які можна будувати не за кошти бюджету, а можна будувати за кошти приватного підприємця, кошти приватного інвестора, той, хто буде вкладати. Тому що сьогодні частина зупинок громадського транспорту є в оренді або в користуванні певних підприємців, вони хочуть щось будувати, будь ласка, будуйте, але за такою схемою, за таким варіантом, щоб воно було безпечне і комфортне. Крім того, ми сьогодні спробуємо реалізувати ще один такий варіант – це залучення інвестицій, запропонувати тернопільським підприємцям вкласти кошти в будівництво. Тобто ми готові говорити про те, що надати в користування і обслуговування територію зупинки, при умови, що ви там будуєте невеликий торговий об'єкт і одночасно з ним будуєте криту зупинку встановленого зерця встановленої форми. Я вас переб'ю. Журналіст запитує за безпеку. Хто за неї буде відповідати? Ті підприємці? За безпеку буде відповідати той, хто буде займатися обслуговуванням даної зупинки. Наприклад, ті зупинки, які сьогодні збудовані Тернопільською міською радою за кошти бюджету, вони передані на обслуговування комунальному підприємству Тернопільської міської ради, яке зобов'язане їх обслуговувати і утримувати. А міська рада буде контролювати це? Звичайно. Наступне запитання, перепрошую, це провалля. Ті провалі, про які, я так розумію, мова йде про те, що утворилось минулого року в центрі міста, там на розі універмагу, магазину «Дідас», чи інше, яке було біля космосу, ці провалі пов'язані напряму з тим, що це є наслідок того, що наші інженерні споруди комунікації, в даному випадку це стоки каналізації, це стічні води, ці конструкції збудовані ще за австрійських часів. І, на жаль, дуже багато років вони не реконструювалися, і сьогодні то, що маємо, це наслідок того, як їх вони прийшли своє зношення, прийшов фізичний знос, і в зв'язку з цим утворилися ці провалля. Крім того, є окремі ділянки Тернополя, де ми маємо інформацію про те, що там можуть бути певні підземні ходи, і дане питання ми працюємо разом з не тільки з істориками, а з людьми, які сьогодні займаються на професійному рівні дослідження підземель. Тобто нас це цікавить в двох аспектах. Перше, з одного боку, як туристична привабливість Тернополя, існуючі підземель, які можна використовувати як туристичну атракцію. З іншого боку, ми хочемо вивчити питання, наскільки ці підземелля є безпечними для жителів, чи не заходять вони під існуючі сьогодні житлові будинки і споруди, і чого можна чекати від їхнього руйнування. Це певно основне безпека. Звичайно, це основне, але в більшості випадків те, що утворюється, це є наслідки відсутності належного капітальних вкладень в розвиток інфраструктури міста. Ті просідання, про які навіть от сьогодні пишуть окремі засоби масової інформації, наприклад, там в центрі міста, десь коло магазину чи коло будинку бачили певне просідання. Тут є недолік в тому, що в більшості з них належним чином не зроблено гідроізоляції і відведення води. І зараз внаслідок талої води іде вода, попадає в ґрунти, іде певне просідання. Тобто це інженерні недопрацювання, які були допущені при ремонтах чи будівництві даних об'єктів. І сьогодні я можу говорити з приємністю про те, що нарешті більше як за рік часу роботи ми завершили підготовку єдиної схеми стічних вод міста Тернополя. Сьогодні маємо загальне бачення по місту Тернополю, як вони утворюються, формуються, куди йдуть найбільші стоки. Сьогодні маємо визначені найбільш проблемні ділянки в місті Тернополі по сточних водах. Окремі ділянки, які створені внаслідок інженерні проблеми, які треба терміново виправляти. Сьогодні є термінова необхідність робити нові сточні води для відведення води з сонячного масиву, з мікрорайону Канади, а для цього потрібно будувати нову схему сточних вод через вулицю Галицьку. Ми вже маємо розроблену проектну документацію, дуже цікава вартість, це понад 70 мільйонів гривень, але ми сподіваємося сьогодні, що за підтримки і народних депутатів, яких ми маємо сьогодні, аж 8 від міста і Тернопільської області, ми зможемо отримати додаткові кошти для проведення цих робіт. Стосовно наступного запитання будівництва в паркових зонах. Пані Зіна. Пані Зіна, хочу вас завірити, що жодне будівництво в парковій зоні сьогодні не проводиться. Скажу більше, за всі часи існування незалежної держави, зараз вперше затверджені Тернопільською міською радою зони паркових територій, які чітко окреслені, мають свою прив'язку до конкретної ділянки. І зрозуміло, що в межах цих ділянок проводити будь-які будівельні роботи є заборонено. Повірте, що вони не проводяться і проводитися не будуть, за виключенням тих робіт, які це дозволяють. Наприклад, там будівництво, можливо, якихось там дитячих майданчиків, розважальних майданчиків, спортивних атракціонів і так далі. А що ж за будівництво планується, чи планується в парку національного відродження з боку 15 квітня?
людей це турбує, що це там відбувається? Кажуть, що там буде будівництво, вже там дерева зрізають і так далі. Де духовний центр, от там, з того боку? Ну, по-перше, територія, яка йде попри дорогу з вулиці 15 квітня, не входить до паркової зони. Якщо мова йде про будівництво духовного центру, то є чітко визначені межі, за які ми просто не дозволимо заходити. І є наділена земельна ділянка, рішення якої прийнято ще багато років тому, і виключно в цих межах буде відбуватися будівництво цього об'єкту. Там, в парковій зоні, можна будувати виключно спортивні споруди, наприклад, там корти, футбольні площадки, баскетбольні, якісь розважальні заходи, але в жодному разі не об'єкти промислового чи житлового, чи будь-якого іншого будівництва. Міський ринок. В Петриках стадіон. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, вам сподобалася ідея? Ідея непогана. Я бачу, вам сподобалася. Ідея мені сподобалася, але я від вас її чую вперше, тому повірте мені, не суджено жодних якихось реальних перемовин чи домовленостей, чи рішень про те, що цей об'єкт буде переданий у власність міста, не існує. Хоча варто про це подумати. Стосовно комфортності, оцінки комфортності перебування в місті. Ну, скажи чесно і коротко, бо час реклами. А не коротко не вийде. Так уже часу немає, у мене стільки питань до вас ще. Так є просто декілька варіантів. Якщо мова йде про те, що мене питаються як міського голови, яким хочуть бачити місто, і я хочу бачити таким, як сьогодні є справжнє європейське місто, і таким, яким я хочу зробити протягом певного часу, то, звичайно, ця оцінка буде не надзвичайно високою. А скажіть, що ви його зробите? Якщо оцінюєте місто з позиції сьогоднішнього дня, коли тільки вчора закінчилась зима, і ми сьогодні бачимо наслідки негоди, наслідки зими, і то місто, в якому стані знаходиться, звичайно, ця оцінка буде не надзвичайно високою, вона буде негативною. Але якщо ми згадаємо наше місто в серпні, в липні місяці, і те, яке ми побачимо в цьому серпні місяці, я можу ставити тут одну з найвищих оцінок, тому що, повірте мені, і ви це всі говорите, і навіть ті туристи, і гості, які до нас приїжджають на святкування Дня міста, на наші святкові дні, вони говорять, що Тернопіль – сучасне європейське місто. Дякую за позитив. Ще один позитив, невелика рекламна пауза. У прямому ефірі «Межа правди» і партнер нашої програми – будівельна компанія, якій довіряють, «Креаторбуд». Пане Сергію, поки була рекламна пауза, телефонували люди і просять, 10-й маршрут, їздить дуже рідко, щоб добратися з Білої на Східний, треба присідати двічі платити. Просять допомогти у збільшенні маршрутів. 10-й маршрут. Запишете? Дякую, я почув вашу пропозицію. Якраз зараз, власне, йде питання узгодження нових графіків руху. Та вимога, яку ми поставили перед перевізниками, обов'язково врахуємо цю пропозицію. Коли ми говорили, люди голосували третє місце щодо корупції, займає проблеми. Земля завжди є питанням проблемним, корупційним. І конфлікт щодо гаражів на текстильній. От земля у власності відомо Променя, 1500 гаражів там, були пікети, ми знаємо, було рішення сесії, знаємо. Ну, хто відслідковував? Скажіть от пару слів, що буде далі, як воно вирішиться це питання, заспокойте людей. Питання вирішено. І що таке Тернопільбудінвест, запитують, скажіть, будь ласка, три питання окремо дали, яке починати? Так, давайте. Ну, починаємо, але Почнемо з гаражного кооперативу «Промінь». Так? Угу. Тобто, єдине, що сьогодні хочу сказати тернополянам, що вони були спокійні, тому що ви, як там мали можливість тримати свої автомобілі в своїх гаражах, так це і будете мати. Чому виникло питання? Тому що багато років поспіль підприємство «Промінь», маючи земельну ділянку підземлі промисловості, використовували не за цільовим призначенням. З їхньої мовчазної згоди там були збудовані гаражі, які люди поставили собі, не оформивши на це жодних документів. Багато разів Держземельний контроль звертався про те, що не цільове використання, щось робіть. Зараз, квітня місяця, верніше, з 2013 року, в зв'язку із зміною керівництва підприємства і на вимогу міністерства, їх було зобов'язано віддати та ті види діяльності, які не пов'язані напряму з їхнім видом діяльності. Тому «Промінь» перед нами поставив чітку вимогу, будь ласка, забирайте собі ці гаражі, робіть з ними, що вважаєте за потрібне. Було прийнято рішення… Ну, певно, не гаражі, а цю землю. Цю земельну ділянку, гаражі ж нікуди не подінеш. Угу. Було прийнято рішення закріпити дану земельну ділянку за міською радою. Оскільки міська рада сама не є суб'єктом господарювання, вести діяльність може комунальне підприємство, закріпили за комунальним підприємством «Тернопільбудінвест Замовник». Це підприємство, яке має право проведення будівельних, ремонтних і інших видів робіт. Підприємство, яке функціонує з 96-го року. Після цього, коли почалися, так стало, що на території гаража почали утворюватися зразу рости, як гриби, знаєте, різного роду аферисти, які хотіли на цьому питанні заробити. Створилось декілька там кооперативів, приватних підприємств, які почали збір коштів. Наслідком цього було звернення від підприємства «Промінь»,
яким просили міського голову, будь ласка, вирішити це питання і до 1 квітня прийміть рішення, інакше ми відмовляємося від їхнього обслуговування, тому що збирають кошти всі підряд, промінь вже ніхто не платить, промінь не може розрахуватися ні за територію, за охорону території, ні за світу. Підприємство два звернулося до міської ради. Крім того, звернулися тернополяни, які мають гаражі на даній території, які попросили, що, будь ласка, ми би хотіли працювати з міською радою, щоб ми не знаємо, що буде з нами, якщо нам займатися якийсь приватник. Тому було прийнято рішення закріпити дану земельну ділянку за комунальним підприємством міської ради Тернополя "Будинвест" замовник. Крім того, зобов'язано рішенням сесії укласти підприємство договора зі всіма користувачами гаражів на обслуговування гаражів. Таким чином люди повинні зрозуміти, що вони мають можливість спокійно там тримати автомобілі, нікуди ці гаражі їхні не подінуться, ніхто їх зачіпати не буде. Створена спеціальна депутатська комісія, яка зараз буде опрацьовувати і зустрічатися з власниками цих гаражів для того, щоб вирішити всі спірні питання або заспокоїти людей, якщо в них виникають якісь проблемні питання чи непорозуміння. Стосовно самого підприємства "Будинвест" замовник, то хочу вам сказати, що воно працює з 96-го року. Що саме цікаве, незважаючи на нарікання окремих політиків стосовно, чому видається земля на це підприємство, хочу сказати, що до, скажімо так, до початку моєї роботи в Тернопільській міській раді на це підприємство за ним було закріплено понад 15 гектарів землі. За наступний час було закріплено 2 гектари землі з 2010 по 2012 рік під будівництво. Значить, основна діяльність даного підприємства є будівництво, проведення будівельних робіт, будівництво житлових об'єктів, будівництво промислових об'єктів. За два останні роки нам вдалося завершити довгобуди, які йшли більше 5 років, і здати їх в експлуатацію. Тернополяни сьогодні отримали своє житло. Дане підприємство, що характерно, щороку воно сплачує понад 120 тисяч гривень податку за землю. Тобто всі земельні ділянки, які закріплені, вони всі оподатковані і всі використовуються в господарській діяльності. Ну, стосовно мені хочеться землі. Задати дуже багато ще питань, але, певно, це вже в наступній програмі. Давайте рухаємося, бо часу небагато. Щодо землі, ви ще щось хочете додати? Ну, стосовно землі, думаю, що варто окремо відмітити. Я просто хочу назвати цифри, які повинні говорити самі за себе. Стосовно прийняття земельних рішень Тернопільською міською радою. Я назву суми надходжень до міського бюджету від плати за землю. 2009 рік. Надходження плати за землю до міського бюджету 15 мільйонів 275 тисяч гривень. За 2010 рік, одразу після нашого приходу до Тернопільської міської ради, надходження плати за землю 21 мільйон і 2 десятих тисячі гривень. Чувається різниця? 15-22 мільйони. 2011 рік. 35 мільйонів гривень надходження до міського бюджету. 2012 рік. 36,5 мільйонів гривень. І на 2013 рік заплановано надходження до міського бюджету понад 37,5 мільйонів гривень. За рахунок чого це відбулося? За рахунок того, що перше, заставили оформити документи на землю тих, хто землею користувався, за неї не платив, заставити сплачувати відповідну плату за землю. Друге, впорядкували ті питання, які були не вирішені роками, коли люди не могли за собою, за своєю хатою оформити земельну ділянку або присадибну ділянку. По-третє, нарешті почали оформляти земельні ділянки за дитячими садочками, школами, які до цього часу не були оформлені і завжди були бажаючі, знаєте, кусочок так взяти, відібрати. Так. Я вам дякую за це. Як на мене, головне, щоб це було прозоро. І про прозорість свідчить ваше опитування. Ну, наше опитування, дай Боже, щоб прозорість була такою і щодо виділення землі, і користування неї, і надходження її. Четверо глядачів зателефонували і просять запитати вас щодо подальшої долі першої поліклініки. Ну, як на мене, недобрий стан Юлія самої поліклініки, оцей вхід з двору, а не з центральної вулиці, як це було, і незручно. Двір там весь поритий, я не знаю, чи хто. От коли це закінчиться? Дайте мені час на відповідь. Так, будь ласка. Але перша поліклініка, не центр. Перша поліклініка. Будь ласка. До кінця квітня місяця я запрошу вас разом зі всіма бажаючими тернополянами на офіційне відкриття відремонтованої першої поліклініки. Ці труднощі тимчасові, тому що зараз є вхід з боку лише тому, що проводиться ремонт центрального входу першого поверху судової клітки першої поліклініки. Максимум до кінця місяця він буде завершений. Там буде оновлений гардероб, місце для очікування. Буде встановлено електронне табло, яке буде говорити про порядкові черги в рентген-кабінет. Встановлена на першому поверсі нова відремонтована реєстратура, кабінети лікарів. Крім того, зараз проводиться ремонт сходової клітки на другий поверх. Вчора я був особисто ще раз на цьому об'єкті, тобто подивився, як проводяться ремонтні роботи, в якому стані знаходиться поліклініка сама. Мушу сказати, що стан далеко не найкращий.
І тому після завершення цих ремонтних робіт зараз вже є доручення управління охорони здоров'я розробити проєктну документацію для того, щоб провести ремонт покрівлі третього поверху першої поліклініки і ремонт окремих кабінетів, які знаходяться на другому, на третьому поверсі. Тому хочу заспокоїти вас і всіх тернополян. Перша поліклініка як працювала, так і буде працювати. Іде стан ремонтів, вже завершені ремонти в рентген-кабінеті, які працюють вже в нових оновлених кабінетах. І до квітня місяця ми завершимо ремонт першого поверху і буде повноцінний знову ж таки вхід з центрального входу. Зараз квітень місяць. Перепрошую, до 1 травня, до завершення квітня. Дякую. Люди називають, от, зокрема, пан Володимир каже про вирубку дерев біля 11-ї школи. Оголили площу перед залізничним вокзалом. Пані Валентина телефонує, каже, екологи куди дивляться, порізали такі дерева, насаджені. Тернопіль Скалипа говорить сьогодні на своєму сайті про парк Шевченка. Влада називає це обрізку дерев, омолодженням і так далі. Є проблема, є велике питання, болюче питання. Що відбувається? От ви правильно сказали, не проблема, є питання. Даю відповідне запитання. По-перше, Тернопіль – одне з найбагатьох міст в Україні, їх, здається, всього 4 або 5, які мають свою екологічну мережу. Що таке екологічна мережа? Це їх називають ядро і екологічні коридори. Ядрами є наші найбільші парки – це парк Загребелля, Шевченка, Топільче, парк Національного відродження. І екологічні коридори – це ті алеї з дерев, які їх з'єднують між собою. Ми сьогодні в своїй роботі керуємося виключно науковими розрахунками потреби в деревах і в їхньому висадженні. Сьогодні відбувається, з початку року відбулася зрізка 60 аварійних і сухостойних дерев на загальній території міста, близько 500 аварійних дерев на території прибудинкових територій, де робилася зрізка за зверненням мешканців, громадян. Ще близько 1500 дерев пройшло їх омолодження, тому що, для того, щоб ви розуміли, перед тим, як робити будь-яку зрізку дерев омолодження, надається фаховий висновок спеціалістів, які працюють в складі комісії. До неї входять працівники управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради і працівники Тернопільського обласного управління екології. І виключно після їхнього висновку можна проводити спеціалізованою організацією обрізку або омолодження дерев. Крім того, в Тернополі є зафіксовані, пораховані всі зелені насадження, які є. Більше того, зараз, починаючи двомісячних благоустрій, у нас є окремо передбачено в плані роботи, які зв'язані з омолодженням дерев. Окремо зв'язані, є пов'язані роботи, які буде проводити спеціальна акція, де на місце вирізаних дерев буде висаджуватись нові дерева. Тому питання озеленення, воно знаходиться на постійному контролі. Повірте мені, що воно буде проводитися відповідно до наукових норм і вимог для того, щоб покращити екологічне середовище. Але душа болить, коли бачиш парк у Шевченка, дерева просто стовбури стоять. Знаєте, коли я це бачу на вигляд, мене також душа болить. Але давайте ми почекаємо 2 місяці, подивимося, які ці дерева будуть виглядати. Почекаємо. І потім про це поговоримо. На жаль, ми вже перетягнули програму. Є про що поговорити. У мене є і питання реконструкції подальшої міста. І щодо вивозу сміття, чи буде та лінія, чи той завод, коли. Але залишаємося на наступний раз, і я запрошую вас і на нашу програму, і на інші до розмови в нашій студії. Давайте ми зараз домовимося, коли зустрінемося вас ще раз в студії, ті всі питання договоримо. Домовимося обов'язково. Головне, щоб і за вашої каденції, і за вашої роботи люди жили достойно в нашому місті, і щоб, я вам бажаю того, щоб вони говорили, а це з гордістю, а це наш мер. А от за цього мера було збудовано, а він допоміг, а він вирішив. Я думаю, це було б здорово, правда? Знаєте, я дуже люблю своє місто, мені просто хочеться, щоб тут в місті було приємно жити, і щоб люди, які приходили чи приїжджали, чи жили тут, говорили, яке у нас гарне, комфортне місто. Я вам також цього бажаю, бажаю всім нам. Ми завершимо ваші завершальні слова. По-перше, дякую вам за те, що запросили, дякую тернополянам за увагу. І попереду у нас багато роботи, тому що нам потрібно подолати ті негативні наслідки, які лишила зима. Я прошу всіх і керівників підприємств, установ, організацій, всіх тернополян долучитися до двомісячника благоустрою і спільними зусиллями до настання свят зробити наше місто ще більш комфортніше, ще більш затишніше. Я ще раз вам дякую за участь в програмі. Дякую вам. Дякую глядачам, хто дивився, хто був активний, хто брав участь в інтерактивному опитуванні. Звичайно, дякую партнеру нашої програми, будівельній компанії, якій довіряють. Це «Креаторбуд». Зустрінемось на вашій правді. До побачення. Дивіться, ми прописали тернополян з позитивом, чесно. І люди гордяться, що є де відпочивати. І озером, і в центрі, і лавочки зроблено, але не встигли просто чесно.